Зранку біля Рахівської міської ради зібралось багато людей, як місцевих, так і запрошених гостей в очікуванні свята. Відкриття фестивалю ознаменувалось приїздом вівчарів на святково прикрашеному возі. Що ви привезли до нас, ну, окрім, звісно, хорошого настрою? Ай, ми маємо тут кабрензі, таку добру. Оту масну. Оту масну. Оту жирну. Красну таку, віть яка жовта. Традиційно початок вересня щороку проводиться гуцульський фестиваль, ярмарок «Гуцульська бринза». Сьогодні в Рахові велике культурне свято. Традиції Гуцульщини мають глибоке коріння. Ми пам'ятаємо і шануємо свої традиції. Рахівщина – це гуцульський край. Ми гуцули і цим пишаємося. Право відкрити і першому скуштувати бринзу надали Ігорю Бондаренку, після чого поласувати молочним продуктом зміг кожен гість, що знаходився поруч. Почала свій рух яскрава хода, де кожен населений пункт Рахівщини представив свій традиційний народний колорит. Ми сьогодні відповідаємо за колективи, за концертну програму так само і будемо брати участь у святі. Хода розтягнулась на все місто і завершилась в парку «Буркут», де відвідувачів уже чекала привітальна промова на сцені. А поки гості свята дивились театральні вистави, журі фестивалю оцінювало підготовлені до ярмарку садиби і святкові столи. Слава Ісусу Христу, панове гуцули! Сьогодні вас всіх щиро, гостинно вітає гуцульська Рахівщина. Будуть садиби з цілого району, 19 сільських рад, і в журі буде оцінювати по відповідних номінаціях. Оцінювали садиби в 7 номінаціях, таких як найкраща газдай-газдиня і найсмачніші гуцульські страви. Всі населені пункти, що взяли участь у змаганнях, привітали почесними грамотами від народного депутата Василя Петьовки. Василь Васильович Петьовка з 12-го року вже активно приймає участь, сприяє проведенню цих мероприємств. Тому сьогодні з кожної громади територіальної чи сільської ради люди отримують подяки від Василя Васильовича Петьовки. Ну і найкращі побажання, я їм кажу, ще раз подяка за те, що вони роблять. Юрій Юрійович, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки подякувати вам за активну участь. Ми приймаємо для того, щоб наконець-то у нас розвивався туризм. Дай Боже вам усього найлучшого. Ми дуже раді вас бачити у нас на Гуцульщині, у нас на Рахівщині, тому що ми продовжуємо наші традиції наших предків. Зрештою, голову Закарпатської держадміністрації запросили до запалення ватри. Для всіх охочих відкрили святкові столи і садиби.